Астрологічний прогноз на 13 листопада. Овен. Перша половина дня сприятлива, обіцяє підтримку вищих сил або партнерів. Зайва недовірливість може привести до непорозумінь, що утруднять реалізацію намічених планів. Зірки пропонують вам саме сьогодні починати налагодження контактів з діловими партнерами. Однак остаточний результат не буде залежати від вашої працездатності та захоплення справою. У другій половині дня можливі легкі сварки з близькими людьми. Тілець. День сприятливий для планування діяльності та оцінки власного становища. Щоб встигнути виконати все задумане, рекомендується правильно розподілити свій час. Якщо не втратите рішучості, досягнете відмінних результатів. Займіться зміцненням свого здоров'я. Близнюки. Вам належить пожинати матеріальні плоди своєї напруженої діяльності. Можливо, повідомлення про надходження фінансових коштів або якась звістка докорінно змінить ваш спосіб життя. Скоріше за все, вам доведеться змінити манеру відносин з домочадцями. Рак. Можливо, день почнеться з роздратування. Вам здасться, що життя перестало мати будь-який сенс, а у вас немає ні сил, ні бажання щонебудь змінити. Але не треба згущувати фарби. Розслабтеся, сходіть в гості до старих друзів, постарайтеся стримувати себе у всьому, і тоді цей день не залишить неприємних спогадів. Лев. Сприятливий день для покупок, комерційних операцій, накопичення майна, вірогідні незаплановані витрати або домашні клопоти. Постарайтеся ефективно вирішити всі господарські справи. Досвід і поради близьких нададуть безцінну допомогу. Діва. Побережіть себе сьогодні. Цей день характеризується зростанням хронічних захворювань. Можливо, у вас з'явиться новий заступник. Близькі люди нададуть вам підтримку і допомогу, і ви ще раз переконаєтеся в їх відданості. Відправляйтеся за місто, там ви зможете добре відпочити і набратися сил. Терези. Несприятливий день. Якщо сьогодні вам запропонують поєднати ще якусь посаду, не погоджуйтесь, вигоди від цього не буде. Раптові і непередбачені витрати позначаться на сімейному бюджеті. Загострення хронічних захворювань. Приділіть увагу своєму здоров'ю і здоров'ю близьких родичів. Скорпіон. Ймовірно, зниження життєвих сил. Роздратування і втома можуть проявитися сильніше, почуття тривоги може посилитись. Нічого не робіть. Ваші близькі цінують вас і поважають. Тільки вдома ви зможете знайти спокій і рівновагу почуттів. Стрілець. Сприятливий день для початку нової справи або встановлення нових відносин з партнерами. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Нестандартний підхід до звичайних обов'язків, деяка ексцентричність у вчинках і прямолінійність у висловлюваннях можуть здивувати оточуючих і стати темою для обговорення. Постарайтеся проявити більше стриманості. Зірки радять спочатку думати, а потім говорити або робити. Козиріг. День сприятливий для отримання знань, спілкування, зосередження на моральних проблемах. Ймовірно, вас очікує гарна звістка або подарунок, швидше за все, від коханої людини. Зірки радять звернути увагу на здоров'я. Можливо, ви відчуєте сьогодні легке нездужання. Побережіть себе. Водолій. Цей день є початком нового етапу у вашому житті. Тенденція до змін проявиться в багатьох сферах життя. Відносини з представниками протилежної статі будуть сьогодні вельми плідними, однак остаточний результат справ буде залежати від вашого настрою і добровільного бажання зв'язати себе сімейними узами. Риби. Цей день відзначений зростанням життєвих сил до кульмінаційної точки. Корисним буде фізична праця, заняття спортом. Сприятливо починати курс оздоровлення. Всі процедури підуть вам на користь. Це був астрологічний прогноз на 13 листопада.